Це 16-й чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою. Поєдинки відбуваються на трьох майданчиках. Головна секретарка чемпіонату, суддя національної категорії з рукопашного бою Олена Осідлевич каже, 330 спортсменів взяли участь у змаганнях. Змагання відбувається у двох версіях: дозований контакт із зупинкою часу, дозований контакт без зупинки часу. Також у змаганнях в нас приймають участь 40 дівчат, рукопашниць. Наймолодшому учаснику сьогоднішніх змагань 5 років. Це спортсмен, який приїхав з Сум, маленький хлопчик. І найстарші учасники, це в нас вже вік понад 25 років є. Це військовослужбовці. Дві силових структури в нас приймають участь. Це академія, Національна академія Держприкордонслужби і нацгвардійці. Нацгвардієць, а в минулому вихованець клубу «Самсон Право» Владислав Насідач каже, для нього ці змагання ювілейні. Вже десятий рік виступаю на цих змаганнях. Мені дуже подобаються ці змагання. Це вони такі є наймасштабні в нашій Хмельницькій області, яку організовують Осідлевич Гар Миколайович. Зараз, на даний момент, так склалася ситуація, вже мені 22 роки, я вже другий рік служу в Національній гвардії України, займаю посаду інструктора з фізичної підготовки. Повністю, я думаю, що мені спорт поміг знайти в собі потенціал. Для киянина Гліба Ширяєва це третє змагання. Каже, особливо слідкує за помилками спортсменів. Я побачив бої, я зрозумів, що деякі спортсмени роблять помилки, хоча я теж роблю помилки. Я зрозумів, що мені треба теж дивитися за іншими спортсменами, щоб у мене не було таких же помилок, як у них. І вчитися не на своїх помилках, а на інших. Суддя змагань, представник збірної команди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Андрій Чудик говорить, що цьогорічні змагання судити важко. Досить непоганий рівень підготовки спортсменів. Є спортсмени високого рівня, є тільки ті, які починають, але вони проявляють і бійцівські якості, і характер, і волю до перемоги. Бувають, коли два спортсмени з високою підготовкою проводять поєдинок, важко оцінити, тому що поєдинок ведеться до першої залікової дії. І важко визначити, хто перший якраз її наносить. Тому, але три судді визначають і приймається рішення по трьом голосам. Змагання проводяться на надзвичайно високому рівні. Ми провели привезли біля 40 учасників. Результатів ще поки не маємо. Хто переміг у цих змаганнях, ми повідомимо у наступних випусках. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.